Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні 10 вересня, у вівторок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Тончук. Це друга частина нашого брифінгу за подіями, останніми подіями сьогоднішнього дня, ночі. В принципі, ще і прогноз ми робимо на те, що буде далі, з урахуванням всіх обставин, знань, які маємо в своєму арсеналі, для того, щоб якусь аналітику, все ж таки не якусь, а нормальну аналітику здійснювати і потім казати, а ми ж так і говорили з вами, абсолютно. Друзі, сьогодні в нас дуже багато ситуацій, подій, знань, цифр, дрони, сьогодні лінія бойового зіткнення, звичайно, всі от розмови стосовно мирного треку, якихось мирних переговорів, якихось там підготовчих моментів. Ну, хто першу частину бачив, то я не сумніваюся, що ви в курсі справи. Єдине, що приточнення, ну це теж по лінії лише Канашенкова, що сили їхнього ППО за ніч перехопили і знищили 144 українські дрони над центральними регіонами Росії, в тому числі 20 над Московською областю. Ну, ще раз, це дані Канашенкова, як воно вибухало, куди прилітало, ну, частково з того, що є зафільмовано, будь ласка, в телеграм-каналі Василь Климчук, до вашої уваги, але теж не сумніваємося, впродовж дня, можливо, ще й завтра будемо так після смаку мати більш докладну інформацію. Я в цьому контексті просто нагадую вам, що можна ж підписатися на мій авторський YouTube-канал. Було б непогано, ну, для того, щоб весь час точно знати, не здогадуватися, що навколо відбувається. Там ще є така опція дзвіночок увімкнути, аби YouTube давав вам сповіщення про момент виходу наступного відео з категоричною українською вподобайкою або категоричним лайкосом, коментарями і можливим гіперпосиланням на це відео в ваших соціальних мережах. Такий джентльменський набір, і хай обертаються швидше алгоритми YouTube. Дійсно, притомна аудиторія має бути в нашій спільноті, і я пишаюся насправді нашою спільнотою. Друзі, продовжуючи якраз характеризувати моменти, пов'язані з мирним треком, я вже згадував, що чекаємо ще реакцію Штатів. Ну, сьогодні, 10-го числа, ну, фактично, за нашим часом, це вже буде завтра, там, чи 3-я, чи 4-та ранку, боюсь помилитися, але ми ж завтра будемо, звичайно, з вами характеризувати, напевно, основні визначальні дебати між двома кандидатами на посаду президента, Камала Харріс, Трамп, будуть про щось говорити. Я дуже сподіваюся, що, окрім там внутрішньополітичного порядку денного, вони зачеплять і міжнародний аспект, при тому, що Трамп досить яскраво розказав, ну, свій плюс-мінус план, але Камала Харріс ще ані пари з вуст, так що чекаємо сьогодні, чи не буде симптоматика, тому що на тлі дій сьогоднішньої демократичної адміністрації, ну, вже більше і більше людей в Штатах, ну, і в засобах масової інформації натякають на те, що Байден зрадник. Я перепрошую, говорю, називаю речі своїми іменами, тобто пишуть про те, що та ви зброю надаєте, але ви не надаєте дозвіл на її нормальне використання, і тому українцям ви, по суті, зв'язуєте руки, допомагаючи вести навалу Путіну. Як іншим словом, як не зрада, це можна назвати. Ну, прямо зрада в засобах масової інформації не пишуть, але до цього підводять. Я вже казав своє припущення, що може так відбутися через оцю кількість заяв. Там Нідерланди, до речі, сьогодні ще раз категорично сказали, наші літаки, ми байдуже по Штатах, бийте нашими ракетами, літаками, куди хочете. Багато країн НАТО про це говорять. І так всі дивляться на Байдена, ну і думають, що він зрадник. Хоча в нього є один союзник, і він дійсно чекає, коли і Трамп може щось, якби, отримає цифри. Це прем'єр Орбан, і він теж стверджує, що його так звана миротворча місія щодо повномасштабної війни в Україні триває. Якщо ви сумніваєтеся, думаєте, що він десь на озері Балатон, ні, він важко працює в миротворчому напрямі. І сказав, що в вересні можлива ефектна поява миротворчої місії. Ну, очевидно, це пов'язано з цифрами в Трампа, бо коли Трамп почав здавати позиції, Камала Гарріс почала набирати там позиції, очки, там тощо, то зник Орбан, правда, з радарів. А тепер він з'явився, бо за останніми даними, знову ж таки, 50-50, практично ніс до носу йдуть ці два кандидата. Так от, щодо миротворчої місії, Орбан розповів це під час пікніку в Кіоцеї, зібрав журналістів на шашлик. Да, виявляється, це така міжнародна традиція. Під час розмови з журналістами він відзначив, що його місія є безперервною, і він працював над нею влітку і натякнув, що в вересні буде ефектна, значить, її цієї миротворчої місії поява, але, ну, звичайно,
реально жодної конкретики не надав. Побачимо, от це те, що насправді рухає цей процес, в тому числі. Тобто дуже багато учасників. Ще, друзі, безпосередньо, що і в нас є і небезпекові фактори. Можливо, це буде в рамках, не знаю, як ви правильно писали в коментарях, як на мене, до жесту доброї волі готує Росія своїх мешканців. Можливо, серед того буде Запорізька атомна електростанція. Я не знаю, в які терміни, в які обсяги, але росіяни залишили всі спроби запускати цю електростанцію, можливо, навіть з огляду на позицію МАГАТЕ, можливо, просто через технічні проблеми. І якраз Гросі МАГАТЕ після оцих відвідин всіх, де він дьосна бився з цими хлопцями на Запорізькій атомній станції російськими, що реактори мають залишатися в стані холодної зупинки. Ситуація на Запорізькій атомній залишається нестабільною, регулярні вибухи, безпілотники, обстріли, неодноразові перебої з зовнішнім електропостачанням, серед інших проблем підвищують ризик ядерної аварії. І нагадав, що 11 серпня всередині однієї з градирень станції спалахнула пожежа, і через пошкодження доведеться градирню знести. Знаєте, якось воно дуже випадково так вийшло, що пожежа велика була на тому технічному об'єкті, який вже був абсолютно непотрібний. Ну, з технічної точки зору, бо наразі градирні не потрібні, це заява Гросі, як частина механізму охолодження, оскільки всі 6 реакторних блоків ЗАЕС залишається в стані холодної зупинки. Відповідно до рекомендацій агентства, є зрозумілим, що жоден реактор не буде перезапущений доти, доки конфлікт буде продовжувати загрожувати ядерній і фізичній ядерній безпеці станції. І, за його словами, продовження роботи агентства на ЗАЕС залишається важливою для зменшення ймовірності ядерної аварії. Очевидно, коли росіяни звідти вийдуть, нам доведеться будувати нову градирню, яку, по суті, росіяни спалили. Але сам факт, що вони, якби Росія МАГАТЕ, видно, і почувши наших копніків, починає демонструвати свою, якби, впевнену ходу по забезпеченню безпеки, що він впливає на росіян. Не спалили те, що їм не потрібно. Друзі, в цьому зв'язку наші сусіди, особливо Литва, бачите, хоча дрон прилетів в Латвію, Литва вже відчуває можливі проблеми, і в жовтні в Литві підготують національний план масової евакуації. Не більше, не менше, і це до наших людей, які в Литві знаходяться. Війна в Україні триває, і нам потрібно зміцнювати цивільний захист. Це пані міністр внутрішніх справ Агне Білотайте. Самоврядування має свої плани евакуації, але очевидно, що ми повинні мати план національного масштабу, бути готовим до його реалізації. Цивільний захист актуальний як ніколи. Настав час ще й об'єднати наші можливості, діяти скоординовано і на рівні ЄС, і регіональному рівні. Так що зараз в Латвії, як вона сказала, передаючи слово своїй колезі, і от колега міністра внутрішніх справ Латвії Рікар Козловський додав, що зараз країна працює над створенням безпечних притулків у підземних будівлях. Такий варіант, ну особливо, коли там дрони падають. І зараз в Латвії налічується близько 5000 підземних будівель. І от цей досвід хочуть взяти в литовські МВС і теж до листопада збудувати якісь приміщення для того, щоб їх можна було використовувати як сховище. Ось вам і позиція Балтійських країн. Правда, Естонії тут немає. Естонія, очевидно, якось буде до Фінляндії там морем приєднутися. Я жартую, але тут справді не до жартів, тому що просто нехлюйство і таке ставлення до того, що роблять росіяни, можуть призвести до великих проблем. Хоча самі росіяни скрізь пишуть, я маю на увазі не на офіційному там рівні Лавров, там той, що схоже на Путіна, інший. Їх аналітики говорять про те, що насправді Росія зараз не готова до війни з НАТО, і насправді на сьогоднішній день в тому стані, що знаходиться Росія, війна з НАТО може бути катастрофічною. Тільки каже, нам класно, що НАТО ще хоч трошки нас боїться. Якщо б вони не боялися, то був би капець. Так само, як і кажемо, в очікуванні, що Байден таки надасть дозвіл Україні бити далекобійною зброєю, це буде дуже серйозно впливати. А оскільки Байден не дає такого дозволу, значить він відтягує кінець Путіна і допомагає Росії. Тобто зрадник чи не зрадник? Ну, дайте відповідь насправді на це запитання. Хочете в коментарях кожен або кожен собі там в голові. Що стосується і цих гібридних атак, вони ж продовжуються по Європі, ми ж бачимо в різних місцевинах. І в Польщі викрили мережу російських і білоруських кібердиверсантів. Зловмисники мали намір проникнути в системи органів влади і місцевого самоврядування для отримання закритої інформації, а потім для, відповідно, шантажу. Служби мали завдання напрацювати вектори входу до різних польських інституцій і на тих, на рівні там місцевої влади, на рівні державних компаній, які пов'язані з сферою безпеки, тобто таким маршрутом заходити.
Це дані від віце-прем'єр-міністра, міністра цифровізації Польщі. Держоргани були готові до атак, оскільки їх попередили спецслужби. І завдяки оперативним діям вдалося уникнути зняття викрадення даних. І от за словами цього міністра, віце-прем'єр-міністра, викрити диверсантів вдалося завдяки співпраці різних польських спецслужб. Тепер спецслужби, які є в Словаччині. Це теж наші сусіди, ми ж говоримо, симптоматика. Бачите, дрони в Словаччину не летять допоки, але я думаю, що це питання часу. Але таке враження, що Фіцо знову десь щось на щось обідився. Хоча це ще в Угорщину ми поновили постачання нафти, да, чи пообіцяли, що буде через Україну йти нафта. А у Фіцо, видно, з цим проблеми. І незважаючи на те, що він зустрічався не так давно з прем'єром Шмигалом, наче все хорошо поговорили. І до Фіцо їздив наш Нафтогаз, теж там розмовляли. Ти на наш Фіцо заявив, що в нацизмі фашизм в Україні, та, з яким мовчки мирився увесь світ. Ми всі говоримо про фашизм, нацизм, і при цьому мовчки миримося з тим, що по Україні ходять підрозділи, які мають дуже чіткий ярлик, які пов'язані з рухами, які ми сьогодні вважаємо небезпечними і забороненими. Це слова Фіцо. За його словами, світ сповнений неправдою і брехні, оскільки з одного боку говорять про скоєні злочини, а з іншого... часом здійснюються неймовірні компроміси. Ну, це була там роковини Голокосту, і він, ну, це в контексті расового насильства, Голокосту, от про ці заяви робив. Міжнародна спільнота має визнати, що не можна допустити, щоб в Україні воювали війська, які використовують нацистські ярлики, які часто так себе поводять. Ну, МЗС передала офіці вітання, зазначивши, що розчарована тими словами. Українські воїни нині захищають своїх рідних, домівки і країну, а також всю Європу і вільний світ від російських загарбників, які позначені латинською літерою Z, символом фашистської естетики сучасної Росії. А для українців протидія російській агресії є продовженням історії опору нашого народу тоталітарним режимом у минулому столітті. Ну, так само і привіт по лінії тієї території, яка сьогодні є Словацькою Республікою. Хоча тоді вона входила в склад Чехословаччини. Ви, ну, хто знає плюс-мінус там старшого покоління, чи просто цікавиться історією, ви знаєте історію стосунків тодішньої України з тодішньою Чехословаччиною. А, до речі, щоб ще ж на нервах, тут теж треба сказати, що сам Фіцо на нервах, у нього є попередження, аби він себе пристойно поводив. Бо Євросоюз працює над пропозицією засудити Словаччину за ерозію демократичних норм. Це трошки заспокоївся Орбан, то тепер от взяли фокус якраз Фіцо. Це може призвести до утримання Євросоюзом, ну, затримкою чи просто скасуванням переказів коштів, які виділяються там для кожної країни, в даному випадку для офіційної Братислави. Це пише Bloomberg. Європейська комісія підготувала рішення про запуск процедури в зв'язку з рішенням Фіцо скасувати спеціальну прокуратуру, яка займалася деякими корупційними справами, пов'язаними з фондами ЄС, в яких замішаний сам Фіцо. Процес перебуває на початковій стадії, потребує просто схвалення президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. І щоб ви просто розуміли, що близько 80% усіх державних інвестицій в Словаччині фінансується з фондів ЄС. Це такий потужний Фіцо, економіка, Словаччина, все, 80%. Це є гроші Євросоюзу. Будь-які потенційні проблеми з фінансуванням можуть стати серйозним ударом для країни, яка вже стикається з проблемами, пов'язаними з надмірним дефіцитом державних фінансів. Куди вони ділися? Питання. Звичайно, що їм обіцяє Путін покрити ці проблеми, тому вони так себе і поводять, що один, що інший. За словами співрозмовників, які говорили на умовах анонімності, одна з пропозицій передбачає використання комісією так званого механізму обумовленості, який дозволяє Євросоюзу заморозити фінансування, коли він бачить, що його гроші знаходяться під загрозою. Тобто мова йде про 12,8 мільярдів євро із спільних фондів, виділених Словаччині в бюджеті блоку. За словами одного співрозмовників, Єврокомісія також вивчає можливість повернення всіх або частини грантів, які були виділені під час ковіду в розмірі майже 3 мільярдів євро, які Словаччина отримала як частину витрат ЄС на боротьбу з пандемією. Створення спеціальної прокуратури було однією з умов виділення цих коштів. Немає прокуратури, давай Фіцо гроші повертай.
Ну, от побачимо, як він буде крутитися в цьому зв'язку. Але на нервах, ну, на нервах, звичайно. І знову ж таки, пас такий до Путіна стосовно українських захисників, можливо би Путін йому підкинув там пару євро. Ну, якщо би він їх намалював, бо де Путін буде брати євро. А я вам скажу, де? В Угорщині. Хоча там форінти, але думаю, що може розраховуватися євро, тому що дійсно, як написав Блумберг, і от трошки більше інформації, угорська енергетична компанія, мов, домовилася про безперебійне постачання російської нафти ділянкою Дружби, що проходить територію України. Угода, за даними Блумберга, передбачає, що МОЛ, яка контролює нафтопереробні заводи в Угорщині і, до речі, в Словаччині, з 9 вересня перебрала на себе контроль над постачанням нафти на білорусько-українському кордоні. Раніше за постачання, власне, це відповідала суто російська сторона. Нова домовленість забезпечує стійке рішення для транспортування сирої нафти нафтопроводом «Дружба». І от один з віце-президентів МОЛу сказав, що, ну, якби сказав, не сказав, але не приточнив, яка саме компанія або компанії будуть здійснювати поставки. Очевидно, що не «Лукойл». Але факт має місце. Так що от такі транскордонні рішення можуть бути там на тлі якихось поступків, я не знаю, там відкрили школу українську, наприклад, в Угорщині. Але що за нерви Фіцо, якісь така в нього синусоїда незрозуміла, але має місце. До речі, транскордонне співробітництво, воно навіть важливе і в правоохоронних варіантах. Офіс Генпрокурора України звертається до країн-партнерів із закликом затримати депутата-втікача Артема Дмитрука для подальшої екстрадиції в Україні. Ну, сьогодні ми будемо бачити, чи зробив Інтерпол так, як його попросили. Тобто, мала бути реалізація української пропозиції про публікацію червоного оповіщення щодо Дмитрука. Тобто там, де він мав з'явитися з паспортом чи поліція, тобто їх розшукує. От по всій Європі. Так що мають затримати, хіба, знову ж таки, суд, а потім політичне переслідування. Такі вже речі, там починаючи від Живаги і закінчуючи там багатьма діячами, якби не працюють в плані повернення до України. Але факт такий мав місце. До речі, про транскордонне співробітництво, особливо в плані комунікації. Тепер, оскільки би Дмитрук міг би чкурнути до Росії, там би точно би ніхто не видав. Але навіть і комунікації в Росії зовнішнім світом буде зменшено. Компанія Google припинила реєстрацію облікових записів за допомогою російського номера телефону. Це може бути пов'язано з новими санкціями США проти Росії. До речі, а як бути із старими номерами? Вони що, працюють? Але користувачі, які хочуть зареєструвати новий аккаунт на російський номер, не можуть цього зробити. І треба зауважити, що представники Google не оголошували про обмеження власне для користувачів з Росії. Бо насправді Google разом з іншими великими технологічними компаніями наклав кілька санкцій на Росію. Відповідь на її вторгнення в Україну, ці дії мали значний вплив на різні сервіси. Ну а з свого боку, ви ж пам'ятаєте, що Google призупиняв показ реклами на всіх платформах своїх, включно з YouTube, на пошуковику, медійна реклама. Цей крок був спрямований на те, щоб перекрити потоки доходів від російських організацій, пов'язаних з державою військовим. Ну а тепер росіяни просто ще й гальмують YouTube, йдучи шляхом повністю відключення. Ну, як я вже казав, там «Голос Америки» колись був, там «Радіо Європа». Ну, от для них, звичайно, це ковток, можливо, свіжого повітря, але вважаю, що краще тим не дихати. Ще, друзі, по платформам, по онлайну цікаві новації для нас. В дії запустили «Шлюб онлайн». Та вже воно працює, за даними Мінцифри, від вчорашнього дня вже українці могли подавати заяву, одружитися онлайн і навіть отримати свідоцтво в застосунку дії. І там можна буде доєднатися до диджитал-церемонії, навіть з реєстратором. Я думаю, що це не згенерований штучним інтелектом. А також змінити прізвище, залишити своє або взяти подвійне. Весь процес одруження триватиме там близько 30 хвилин. Свідоцтво одразу з'являється в дії, але ну, якщо вам треба паперова версія, я думаю, треба, то її надсилають поштою. До речі, в цьому зв'язку «Шлюби онлайн» – це така ж лазівка прикольна. З'явилася інформація про те, що, ну, не в дії, але в принципі, знаєте, як в тому анекдоті, що зять, увага, зять уклав шлюб з тещею.
щоб перетнути кордон. Тобто йому 28, їй 40, і вона має інвалідність першої групи. Тобто за версією цих молодят, вони вирушили до Варшави лікувати жінці зір. Ну, свою версію вони відстоювали до останнього, це вже Державна прикордонна служба повідомляє. Аргументи прикордонників виявилися більш переконливими, до того ж, днем раніше реальна дружина самостійно перетнула кордон, а слідом за нею вирушили от, власне, її молодята, тобто її родичі. Про виявлення ознак кримінального порушення направлено повідомлення до нас поліції. Ну, якось так, але це теж можна і онлайн, напевно, тепер робити. Так, друзі, кілька моментів, які з'являються і вимагають пояснення. В Україні таке пройшло напередодні, хочуть ідентифікувати громадян системою відеонагляду через набір біометричних даних інформацією про особу. Ну, як в Китаї, ну, фільми ми бачили, в Китаї, в Штатах є такі системи, в Британії. Зокрема, хочуть відслідковувати дані про автомобілі, що може допомогти державі шукати транспортні засоби ухилянтів. Я зараз фабулу повідомлень даю. Для ідентифікації можуть використовувати інформацію про особу, ім'я, дату народження, відомості про зареєстрування, реєстроване або задекларовано місце проживання чи перебування, відцифрований там відцифроване обличчя, номер картки платника податків. Значить, згідно із законопроектом, це законопроект, це так хочуть в Верховній Раді законопроект. Камери і система відеоспостереження мають з'являтися в парках, місцях відпочинку, розваг, рекреаційних зонах тощо. Фактично, це середнє між орловською антиутопією Китаєм, який вже ефективно впроваджує систему стеження за громадянами. Ну, в фільмах багато да, таких прикладів. Так от, тепер реальність. Реальність. Значить, справді наприкінці зими було зареєстровано законопроєкт. А і от з огляду на інформацію в картці на сайті Ради, наразі він перебуває ще на опрацюванні у комітеті. Жодного рішення і до залу, звичайно, він не виносився. Коли саме планується закінчити роботу з ним в комітеті, на якому він етапі, на зараз, коли потрапить, невідомо. Ані народні депутати, які активні в соцмережах, ані антикорупційні організації про можливість швидкого розгляду законопроекту не повідомляли. Ну просто хтось копирсався там десь в архівах того, що якби планується чи розглядається, знайшли оцей законопроект. Це не означає, що він взагалі якось злетить. Але знайшли і давай розмухувати суспільство. Тобто є зауваження, що в нинішньому вигляді законопроект є декларативним і лише встановлює основи для регулювання там процесу ідентифікації. Ну, коментарі, які є, кажуть, ну, у нас, ну, наприклад, там в Києві, в інших містах працюють камери системи безпечне місце, і є кілька там навіть от випадків, кейсів людей, які, яких розшукали і затримали саме завдяки камерам стеження. Таким достатньо детальним біометричним камерам, які можуть ідентифікувати особу, в нас міста вже обладнані. Навіть там імена, прізвища не були встановлені, а лише їх зовнішність. І ця тема працює в нас ще за часів до війни. Ну і от на думку юристів, зараз система відеоспостереження можуть застосовувати до тих порушників, які ухиляються від служби і призову. Але щодо цього бюджету, точніше цього законопроекту, от дані на сьогоднішній день наступні, що це поки що один з документів, які знаходяться там десь в аналах насправді цих відповідних комітетів. Кілька моментів по Нацбанку України. Ну, знаєте, як одна невелика неправда потім викликає якби недовіру повністю, хоча серед іншого повідомило Нацбанк, що обмежив використання платіжних карток за кордоном і запровадив ліміти, і мова йде не про всі гроші, не про всі витрачання українців, а встановлений щомісячний ліміт в розмірі 100 тисяч гривень в еквіваленті на розрахунки за кордоном з використанням відповідних платіжних карток, відкритих українськими банками, до рахунків в іноземній валюті на операції з коштовним камінням, металами, ювелірними виробами. Годинники, ювелірні вироби і виробили світла, ну там відповідні коди є, і магазини монет і марок. Тобто, щоб на ці потреби українці українські гроші не витрачали. Встановлюється ще щомісячний ліміт в розмірі 500 тисяч гривень на операції з кодом агенти і менеджери з нерухомості. Тобто, моменти, пов'язані з оплатою житла. Операції з таким кодом використовуються для сплати комісії за управління, оплату за проживання, пов'язаних з цим комісій. Так що
Це не стосується фактично всіх, але якщо ви там купуєте час від часу годинники, ювелірні вироби і вироби зі срібла, там коштовні метали, у вас можуть бути проблеми. Тепер те, що на основі чого, можливо, з'явилася інформація про обмеження на картках, бо справа в тому, що зарплата українців знову піднялася вище $500 і перевищила довоєнний рівень. Це статистика, державна статистика, друзі. Я розумію, ви скажете, ми там стільки не заробляємо, чи хтось скаже, та це якісь смішні гроші. В середньому $500 і перевищила довоєнний рівень. За даними статистичних відомств, середня зарплата штатних працівників України зросла в другому кварталі поточного року на 22% до майже 21 тисячі гривень. Це вище на 49,6% порівняно з довоєнним 21 роком. Тоді було 14 тисяч гривень. Ну, я розумію, що ви скажете, а курс долара, я за фізичні гривні. Зарплата також вища. Ну, навіть і в доларовому еквіваленті, тому що зараз це, якщо точно, $526, а в 21-му році це було $514. Але сам факт. І ось фабула вчорашнього дня, коли я розказав вам про інформацію, яка пройшла офіційними каналами Нацбанку, про те, що ліміти на перекази, які і використання карток, які повинні відповідати рівню заявленої зарплати. Ну, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що дурня повна, і треба якби мати відповідну кваліфікацію і щось там в головах, треба готівку заборонити, я думаю, в цьому зв'язку. Ну, а як інакше контролювати? Так от, хтось комусь дав через щось копняка, можливо, не, я думаю, що це не було в офісі Нацбанку України, хтось ззовні, можливо, там по вулиці, там неподалік знаходяться установи, і Кабмін, там офіс президента. Але одразу на вечір пішла інформація, що Національний банк України наразі не планує встановлювати будь-які додаткові обмеження за рахунками банківських клієнтів. Поширена у соцмережах інформація є недостовірною. Запам'ятайте це формулювання. Зараз я повернусь. Нацбанк спростував поширену в мережі інформацію про нібито нові ліміти на переказі. Нацбанку зазначили, що сьогодні, ну там це напередодні, вони вчора ввечері це давали, в медіа, на телеграм-каналах поширюють недостовірну інформацію про те, що Нацбанк нібито хоче встановити ліміти, що дорівнюватимуть доходу клієнтів банку, якщо обороти будуть вищими від зазначеної суми доходу, то рахунки блокуватимуть. Я так вчора доповідав. І в НБУ заявляють, що ця інформація не відповідає дійсності. Банки, платіжні і фінансові установи продовжують діяти і здійснювати належну перевірку своїх клієнтів виключно в межах законодавства з питань фінмоніторингу і вимог Нацбанку України. Але фантастика в тому, насправді, от і чому у нас, ну, преса мовчить якось, я не знаю, чи вони не звертають на це увагу, але це рівень комунікації. Інформацію для того ранкового посту, який напередодні з'явився, про встановлення лімітів за доходами взято з офіційної сторінки НБУ в Фейсбуці. І це була офіційна заява заступника голови НБУ Дмитра Олійника. І НБУ потім вже спростовує цей пост цієї людини. Ну як це називається? Так може там скажіть, що Олійник це не наша людина, там, чи вона не має права про це говорити? Ну, друзі, тобто чарівний копняк пройшов, будемо вважати, що це десь невеличке зернятко є і нашої участі. Ну дурня ж абсолютно. Тепер шкандаль, який був з підручниками, я теж здавав в себе в телеграм-каналі цю всю тему. Я дякую вам за реакцію. Пам'ятаєте, там вийшли там шкільні підручники, і там карта України без Криму знайшли, там, типу, давайте домалюємо, челендж, домалюй Україні Крим. Хай собі на лобі намалюють оці от діячі, бо звідки вони брали цю карту, от учасники нашої спільноти, кажуть, навіть за допомогою штучного інтелекту пробували генерувати подібну карту, ніде її не було, ні на російських ресурсах, ніде, тобто люди самі так намалювали, насправді, це ж треба знати. Ну і коли говорили, що там типу діти домалюють, то слава Богу, схаменулося Міністерство освіти. Теж, я думаю, що чарівний копняк. Бо що це за челендж «Домалюй Україні Крим»? Теж дурня. Ну, по факту, міністр освіти і науки Лісовий так сказав, видавець власним коштом виправить шкільні підручники, в яких є карта України без Криму. Він допустив цей видавець некоректність дизайну і тепер буде відправляти. Ну, я так розумію, що передрук має бути повністю. Чи будуть фізично домальовувати руками, там, чи штампи якісь ставити. І ще виявляється, Міністерство освіти і науки має питання до якості шкільних підручників. Ви маєте питання, а ви мільйони гривень платите за ці підручники? Тобто там же ж є авторський колектив, є ж конкуренція. І ще треба подивитися на ті авторські колективи,
Я так розумію, що мама Дмитра Васильовича Табачника там до сих пір нормально працює, пише підручники для вас на мільйони гривень. Може, це якось пов'язано, можливо, ні, але ці питання пов'язані з діяльністю Інституту модернізації змісту освіти, їх ми порушуємо не вперше. І за словами Лісового, вже з 2 вересня цього року експертизу забезпечує Український інститут розвитку освіти, а за наступні 2 роки міністерство має завершити і реорганізувати Інститут модернізації змісту освіти. Але покоління ви ж втрачаєте, особливо ті, які дивляться на Україну без Криму. Ну, якби це що, ще 2 роки чекати? Так, друзі, по інформації і колотнечі навколо медійних ресурсів, Київський міжнародний інститут соціології провів дослідження. Стосовно, пам'ятаєте, я давав вам заяву Буданова, який каже, це ж ну, ворожа нам організація. І от що українці думають про Телеграм. Цікаво просто, якби, бо для нас ще на сьогоднішній день найпопулярніша в Україні така група, соціальна мережа. Лише 9% українців заявили, що Телеграм треба повністю заборонити. А водночас лише 26% вважають, що його не варто жодним чином контролювати. Натомість більшість українців, 54%, вважають, що не варто повністю забороняти, а треба запровадити певні обмеження і контроль, як от блокування окремих каналів тощо. Респондентам, які наразі не підтримують повну заборону Телеграм в Україні, ставилося додаткове запитання, чи вони підтримають заборону, якщо власники Телеграм відмовляться блокувати певні Телеграм-канали. І от в разі, якщо власники Телеграм категорично відмовляються блокувати канали, що поширюють російську пропаганду і дезінформацію, то в такому разі 60% українців підтримали би повну заборону Телеграму. Ну, поки що так виглядає. Вони не блокують, але, ну, типу, даємо шанс, та, там, нашим державним органам на те, щоб привести до тями Телеграм, так само, як його приводять до тями в інших країнах. В разі відмови блокувати канали російських окупантів, які використовуються для зв'язку, 71% точно підтримують заборону, а не підтримують 21%. В разі відмови блокувати канали з поширенням наркотиків, 70% пропонують заборону, 20% не підтримують. Ну, насправді, для представників влади варто розуміти, що в разі такої необхідності заборони Телеграм для безпеки України і українців, громадськість, ну якщо прийде, то громадськість має отримати дійсно об'єктив і переконливі докази ворожої діяльності і відмови власників від співпраці. От такий висновок на сьогоднішній день. Ну і ключова ця дія, ключове шоу та для галузі, медійної галузі, це вчорашня презентація Apple. Я не буду розбиратися, там кожен своїх, хтось взагалі не цікавиться. Просто в політичному плані і теж в економічному плані. Тобто Bloomberg назвав причину, чому Apple перенесла презентацію нового айфона з вівторка, як вони за всяк час роблять, ну типу з 10 вересня, на понеділок, на 9 вересня. Тобто сьогодні Євросоюз має оштрафувати Apple за ухиляння від сплати податків на суму 100 мільярдів доларів в період з 2004 до 2014 року. Так що ще й сьогодні, як я вже говорив, будуть дебати між Дональдом Трампом і Камалою Харріс, і Apple не хотіла, щоб анонс цих iPhone 16 загубився в політичному контексті. Ну от вирішив хитрий Тім Кук зробити всі анонси до виходу своїх негативних новин і, кажуть, мемів із Трампом. Ну, така особливість. Побачимо, як дійсно там жахне Євросоюз по Apple і що насправді в цьому контексті Apple буде робити. Але дочекаємося і з основних позицій сьогоднішнього дня, з напрямків, я думаю, що ви ознайомлені категорично. Дякую, друзі, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Приєднуйтесь, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео з категоричною українською вподобайкою, з лайкосом, всі справи, коментарі, гіперпосилання на це відео в ваших соціальних мережах. Я обертаюся алгоритм YouTube, і більше притомної аудиторії буде разом з нами у спільноті. Щиро дякую моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу, друзі, це фантастично. Дякую за підтримку, за ваше плече. В описі до цього відео є всі необхідні опції, які дають можливість розвиватися каналу і підтримують мою особисту роботу. Спасибі вам величезне. Кожен на своєму місці, я не сумніваюся, учасники нашої спільноти пхає, як вміє, як знає, як може з нашими героями. Хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Тільки, будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!